Біла Альтанка. Любиме місце полтавчан та гостей міста. Ну, останнім часом багатенько приїжджають до нас із різних міст. Так, прогулятися. Хрестовоздвиженський монастир. Це де ми зараз стоїмо на Білій Альтанці. Це була полтавський гарнізон. Оце такий вигляд був згори. І на іншу гору монастир. Між Білою Альтанкою і монастирем частний приватний сектор. Подол і мікрорайон Левада. Дивись, Поліна, сюди дивись. Куди ти дивишся? Я тебе кажу. Дядю побачила, цікавіше. Пішли. Ресторан Іванова гора. Скоро вернемся. Садиба Котляревського. Класика української літератури.
Це його хатинка. Пам'ятник Мазепі. Це загиблі хлопці у війні з Росією. 2022 рік. No, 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 no.